Обстріл Новолуганського триває, поранено 6 осіб. Станом на вечір понеділка, 18 грудня, проросійські бойовики продовжують обстрілювати селище Новолуганське Донецької області. Про це повідомив очільник Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. 19.55. Пошкоджено 22 будинки, 5 горіли, 2 ще гасять, поранено 6 осіб, одна жінка перебуває у важкому стані, отримала поранення в око. Обстріл триває, заявив він на своїй сторінці у Фейсбук. За інформацією поліції, снаряди також пошкодили 2 приватні автівки та будівлю місцевої школи. Нагадаємо, що 18 грудня російсько-окупаційні війська обстріляли населений пункт Новолуганське Донецької області. Обстріл вівся з реактивних систем залпового вогню «Град» зі сторони Горлівки, що знаходиться під контролем терористів ДНР. За інформацією штабу АТО, бойовики випустили щонайменше 30 реактивних снарядів. За матеріалами сайту news.gr.com.